Наш оркестр ВМВС України Хмельницької області вже котрий раз відвідав Францію, взяв участь в цьому фестивалі сумісно з танцювальним ансамблем «Поділля», яким керує Сергій Підан. В рамках фестивалю ми давали концерт в Сумюрі біля мерії. В двох відділеннях концерт був по 40 хвилин. В цій програмі були як українські пісні, українські народні танці, так і світові хіти були. Ось. І ще ми в невеликому містечку «Аванш» виступали теж перед місцевими жителями, які теж долучаються до організації фестивалю. Два в нас були виступи в кіному манежі, тому що там в місті Сумюр знаходиться центр кінного спорту Франції. Ось, і, як правило, там шоу проходять оркестрів. І останній концерт у нас був в одному з районів Парижу. Нас запросив туди мер цього району. І також ми там виступили, було багато глядачів, в тому числі багато українців, які там мешкають.